Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Безугла 24/7 обливає брудом головнокомандувача ЗСУ Залужного та каже, що треба розігнати військове керівництво у воюючій країні, пише Андрій Смолій. Нардеп рускомірець Євгеній Шевченко обливає брудом Залужного і розповідає, як має проходити контрнаступ. Арахамія вже розповідає, який поганий закон про мову, як Європа змусить нас бути толерантними. 47 нардепів реєструють звернення до Стефанчука і фактично блокують заборону московської церкви в Україні. Арістович 24/7 обливає брудом все українське і каже, що він русський. Всілякі блогери-експерти теж 24/7 обливають брудом Залужного. Продовжувати це лише 1% з того трешу, який відбувається. Питання після цього є, і це воююча країна. В той же час Костянтин Машковець пише наступне: чесно кажучи, мене дивує, що представники нашого військово-політичного керівництва Амадам Безугла як ніяк є заступником голови комітету Верховної Ради України з національної безпеки та оборони. Плутають стратегічний план застосування ЗСУ та інших складових сил оборони України з планом оборони України. Більше того, вони навіть не знайомі із структурою та принципами оборонного планування в нашій державі. Не кажучи вже про те, що справжнім відкриттям для них є той фактор, що у структурі Міністерства оборони України існує провідний підрозділ, який цим займається і координує відповідну роботу усіх державних інституцій у цій царині. Називається він Департамент воєнної політики та стратегічного планування Міністерства оборони України. Тьотя, судячи з її текстів в соцмережах, взагалі не розуміється на тому, які питання і сфери оборонного планування відносяться до повноважень Міністерства оборони України, а які до Генерального штабу ЗСУ та її головнокомандувача. Якщо мадам Безуглу цікавить питання, як саме планується застосувати ЗСУ, а саме це відноситься до компетенції генерала Залужного, замість того, аби згідно свого статусу народного депутата та заступника голови відповідного комітету ВРУ цікавитися планом оборони України у частині, яка її стосується, настільки, що вона готова відправляти головнокомандувача у відставку, то це мене наштовхує на думку, що з нею явно щось не так. Вона або офонарівша шпіонка, або тотально некомпетентна у питанні оборонного планування нашої держави, що саме по собі виглядає, м'яко кажучи, трохи дивно, зважаючи на її статус та посаду ВРУ, яку вона займає. Варіант із психічними відхиленнями я відкидаю, бо у інтернеті фігурує довідка на рахунок її повної адекватності у цій сфері. Тому після КМБ я би рекомендував цій пані іноді почитувати «Армію інформа». Там досить корисні для наших народних депутатів з цієї теми матеріали розміщують. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!